Вітаю, шановні глядачі та глядачок, продовжую Far Cry Криваві Дракони. У нас на черзі черговий блокпост. Зараз ми будемо його брати. Він достатньо вдалині, до нього можна дістатися за допомогою кібертросу. Так? Давайте рванули туди і подивимося. Цікаво, що там, ото вже двоє засранців. Я не можу їх, на жаль, відмітити. Якщо трос приведе на позицію, на якій який мене не помітить, то все буде добре. А мене не помітили тут, власне, так? Consider it done. Десь тут знизу, по-перше, пасажир. Одразу. По-друге, сигналка. Треба знищити все. Перша сигналка одразу мінусується. Так, ну і тут двоє ходять. Тут двоє, оце неприємні молоді люди, тому що один з них хевік, але ми хевіки вже можемо знешкоджувати. І вони сигналку так само патрулюють. Вони, тобто, можуть дуже швидко та оперативно викликати підкріплення. Оце, здається, сигналка, так? Треба, щоб штурмовик десь відійшов. Ага, і тут ще один. Зараз не можна стріляти, треба трошки почекати. Побачили труп? Не може цього бути. А, це не сигналка, до речі. Зараз треба трошки заспокоїтися. Тихо-тихо, ти нічого не помітив. Сигналка прямо піді мною, треба штурмовика. Опа! Знешкодити. І, по-моєму, позаду сигналку головне вирубити. Бо пішло, почалося. Молодий чоловік наривається на постріл. І що в нас лишається тут в сухому залишку? А, я не знаю. Я тому що тільки трьох ліквідував. Снайперів я не бачив. І вони забігали. І цей мене побачив. Що не дуже добре. Але ти вже нікого не закличеш на цю вечірку, молодий чоловік. Тому що, опа, кіберніндзя нині працює. Здається, все. Ні, ще хтось присутній, слухайте. І він мене вже помічає. А, їде, їде тут патрульний. Зараз ми йому... А він там б'ється з пумою, слухайте. Природа цього острову на нашому боці. Опа. І тут один ще хоче щось протидіяти, а ми на нього спробуємо влетіти ось таким чином. Угу, dropped in. Залетіли. Один поза межами бази, значить він навіть не рахувався супротивником. Що з ним сталося, невідомо. Його подальша доля невідома. І тут є одразу завдання, і тут є одразу в нас скриньки, які треба залутати. Я знав, що стрибати на них згори можна. Треба просто стрибати. Просто стрибати, ніяку навіть клавішу не можна, не треба натискати. І це дуже, насправді, круто і весело. Так, але я трохи просів. Трохи просів по ресурсах. Мені треба все ще грейдити зброю, щоб готуватися до наступних наших надзвичайних місій. Місії будуть все веселіше та веселіше, і ми до них, насправді, готуємося. Молоді люди, ваші серця, їх 99 вже. Подивіться, як в аркадній грі з нашого дитинства. Опа, стрибок на півекрану. Давайте завдання. Шлях хижака. Дракон, іди на ріг. І, ну, юнікорн мається на увазі, каламбур. Промовте це пару разів пошвидше і все зрозумієте. Дракон і юнікорн. Дракон і юнікорн. Ідіть та вбийте його, коротше. Що дракона треба замочити. Покращена рукоятка. Нарешті ми зможемо. Нарешті ми зможемо, друзі, нормально стріляти. Значить, треба дракона десь тут шотнути, так? Давай, на тачку одразу. Можна було закупитися, але я тут не сильно набоїв витратив, насправді. Опа! Обережно, Сахаров, тут, тому що я вже розвертаю машину. Чуєш, може статися дорожня транспортна пригода прямо на виїзді з бази. Цікаво, з чого його варто покласти. Якщо це чисто дракон, то це в нас перший такий серйозний бос. Слухайте, може вартувало би взяти Терор 4000, наш кулемет надзвичайний, не знаю. Тут можна об'їхати, мені так здається. От подивіться, небо вже зеленим багато де підсвічується. Це означає, що ми захопили більшість блокпостів, і нас лишається їх небагато. Давайте подивимося, що в нас тут. Тут щось... О, треба його... Тут дають все, взагалі, слухайте, нас готують як до боса прямо. Бронежилет, по-перше, аптечки. Давайте я вколю. Одразу, ага. Ну і ось він. Треба знищити рідкого дракона, вбити його будь-яким способом. У нас спосіб простий, насправді. Декілька гранат по ньому засандалити, і ще таку гранату підготувати вибухівочку, напевно. І головне, щоб він мене не підпалив своїми кіберлазерами.
Слухайте, і щось це не дуже добре в нас вдається. Давай мінус сюди, швидко. Опа. І побігли. Ще мінус сюди. А він сюди йде. Хе-хе-хе. Хитро ззади дракон. А ми ще ось так. Треба обов'язково його запалити. Чому коктейль Молотова не... Молоток чомусь не вибирається. Вибирається. Опа, містер дракон, не поспішайте, будь ласка. Я щось йому зніс дуже мало. Треба все тут запалити насправді. Буде йти на мене цікаво. Прямо у нього я влучив, слухайте, друзі. Так. Запалюємо, ставимо стратегічну міну. І... Ну і що, настав час його, напевно, шотати. О, спокійно, містер. Ви не зможете нам нічого протидіяти, насправді. Ще таку гранату, тому що я дам. Перегрупуюсь нагору. Ага, і можна перезарядити містера Шоті. Слухайте, а в мене ж підсилені тепер постріли з цієї пушки. Я йому можу непогано внести. О-хо-хо-хо, він може мені непогано внести. Гранати летять, це тільки пів здоров'я я йому зніс. Так. У нас починається... Слухайте, він навіть крізь укриття тебе пробиває. Серйозний негідник. Є ще граната, насправді, яка летить. Опа, я мало зараз не нарвався, друзі, слухайте, на нього. Мені ця позиція не дуже подобається, бо вона така, так би мовити, сиклива. Ми не маємо так діяти. Справжній герой має, насправді, атакувати свого супротивника. Опа. А гранат вже нема. Що в мене? Що я міну ще, слухайте, заклав. Можна ще дати коктейль Молотова, напевно. А їх взагалі вже немає. Дракон лишається трішечки, і він вже йде на мене. Містер Шоті, напевно, тільки ви можете нас врятувати в цій ситуації. Отут в нас лук, набої одразу. Де дракон? Десь позаду. Слухайте, він мало мене не розвалив зараз. Перезаряджаю містера Шоті, і я думаю, ми його будемо добивати, власне, з Шоті. Напевно, точно треба було брати кулемет. Він іде сюди. Я зараз на власній міні можу підірватися. Містер Шоті, там його трішечки вже лишилося. Буквально трішечки. Хо-хо-хо-хо! Хеві метал в вашій хаті. Ледь-ледь, слухайте. І показують нам парк юрського періоду, звісно. Зібрав одне лайно, відкрив інше лайно, здобув третє лайно, каже Рекс Паверкольд. Так, завдання тут же на півдні стають більш складні, наскільки я можу помітити. Тут десь ще скринька мусить бути. І там ще один дракон, до речі. Ну, хоче, можливо, помститися за свого побратима. Давай, може, на горі. Ага, тут ще скринічка. Нам віддають, слава Богу, всі набої. Це набої для снайперки, вони мені не потрібні. І бабки в мене, в принципі, є. Телевізори вже 22 з 30 я знайшов. Опа. Давайте оперативно звідси десантуємося, тільки подивимося, куди нам. А нам прямо вперед база там попереду, так? Що, летимо на неї? Вона підводна, слухайте. Я не готовий, можу бути до неї, але давайте пробувати. Вона підводна, ми робимо розвідку одразу. Можна буде задесантуватися так само достатньо оперативно. Можна з-під води туди визирнути. Ну, тут же як доля наша недоладна спрацює. Я мало зараз на блискавку не нарвався. Бажано би, напевно, верховину якусь зайняти. Головне, щоб мене не запалило одразу. Опа. Я пішов, друзі. Я пішов. Тихо-тихо, ніхто нікого не бачив. Sure thing, так. Перший готовий. Другий готовий. Тут одразу в нас сигналка. Третій на кулеметі стоїть. Сигналку ліквідуємо. Підкріплення не буде. Сигналка, здається, одна. Я на горі. На нафтовій платформі. Значить, кулемет знадобиться, щоб, здається, тут ці катера будуть. Holy crap, кажуть. Сподіваюсь, що тут більше нікого не було. Тут ще можна бабки одразу в них забрати. Рекс, будь ласка, забери їх, ну потім можна буде цим зайнятися. Хтось тому, що патрулює вже на нашому рівні. Угу. Там на горі чи що? Я от не можу зрозуміти. А, стоїть, пасеться, він бачив вже це. Спину отримав, підступний постріл. Дуже підступно працює наш головний герой. Патронами
здобуваємо, набої, вірніше. Я розвідку не можу зробити звідси, тому ситуація не дуже весела в нас. Окей, якщо... Ага. Патрульний катер. От з катеру вони можуть побачити нашу діяльність. Ось вони там їздять. Тут ще один катер і капець, і їх там, вони там внизу. О, блін, непоганий постріл, слухайте, зараз дає... мені здалося, що я не влучу. Треба... має бути, напевно, мапа така, що ти можеш десь тут зістрибнути оперативно, бо я на катер не хочу нариватися наразі. Ми ще далеко не всіх порвали тут, повірте мені. Тому я пробую перегрупуватися оперативненько. Бачу ще пасажира. О! Ситуація не дуже добра, він тікає, тому що... зараз можна відчайдушно нарватися. Не знаю, чи такий епітет підійде. Можна, до речі, діжку там підірвати. Да, без розвідки тут, слухайте, важке завдання. Я знаю, що такі завдання в третьому Far Cry можна проходити з-під води. Де ж той мерзотник подівся? Ці двоє зараз сплавають. Капітан на містку, так? Привіт, морячок. Вони пропливають спокійно. Тут ми одного ліквідували, зараз треба, щоб мене, головне, не побачили. Я не бачу щось пасажира, який тут проходив. Ці мене не помітили. Чисто, тихо-тихо, хлопці, ви нічого не бачите тут. У мене щось складається враження, що я всіх поклав. Але пасажир ще гуляв. Ось він. Вже помітив. Блін, оце от зараз було дуже, дуже поганий постріл. Хедшот? Ти жартуєш просто, я не вірю в це. Давайте ще раз перевіримо другий поверх. На другому поверсі таке враження, що чисто. Ну що, як знищувати катера? Оце питання. І чи ми... ну, з кулемету ясно, що. Чи ми всіх інших розвалили? От вони зараз непогано йдуть сюди. Пливуть чи ні? Пливуть. Перший, другого не поцілив, другого, і все. Офігенно, слухайте, я залетів, дійсно, як Бетмен. І навіть детонатор знайшов, так. Але не використав. Окей, давайте одразу тут заберемо завдання. Що тут? Я, по-перше, тут гроші пропустив. Так. Ну, тут блокпости такі попростіші, чесно кажучи, ніж третій акт Far Cry 3, бо там дуже важкі вони були. Місіс Акула. Пів-пів. І місіс Змія. Срібна. Не можу влучити адекватно по ній. Я думаю, треба снайперку брати, щоб брати завдання. Я не впевнений, що я її шотнув. Так, а де в нас магазини? А все прямо тут. Все дуже тут зручно поставлено на базі. Давайте, напевно, спочатку в магазин. Що в нас? У нас має бути, по-перше, витратний матеріал новий, це нова мапа. О, все, всі мапи наші. По-друге, бронік, будь ласка. Нам в меню. І декілька аптечок. 4000 кредитів. І давайте почнемо, напевно, з того, що візьмемо кабракон. Нашу снайперську гвинтівку, надзвичайно. Значить, фазітрон. Я грейданув стрільбу лазером поза кадром, зібрав декілька шителиків, зібрав трошки бабла, але в мене не дуже сильно багато грошей. Я можу поставити зараз поки краще, ну, ну, таку штуку, щоб рукоять, щоб зменшити віддачу, і тато буде щасливий. Татусик буде напрочуд щасливий, нарешті воно буде нормально стріляти. Далі нам можна буде збільшити просто в магазин місткість. Це не... сильно нас цікавить. Що нас цікавить тут? Нас тут цікавить 4 стволи в містера Шоті, які ми дістали за 18 телевізорів, але він буде швидше, ну, вистрелювати набої. Тобто тут нам обов'язково потрібно... Тут, слухайте, є дихання дракона? Нормально. Кабракон, ящик набоїв, я не думаю, що це сильно потрібно нам. От нам би стабілізатор... протитуманний, потужний приціл. Ні. Розширений магазин тут, напевно, ліпше треба. А грошей на це не вистачає. Окей. А, ну і набої, будь ласка, поповнити. Зі знижечкою. Так, все, пішло.
Завдання, напевно, тут одразу виконуємо, щоб сильно не їздити. Стабілізатор, будь ласка. Омега викрала вченого для якихось збочень з пістонами і машинним маслом. Зупиніть цю оргію, негайно просто. І на захист пікантних тем нам сказати не є гріховно. Немає сорому в БДСМ, особливо, якщо безкоштовно. Де завдання? Завдання десь тут. Дуже добре. Значить, тут ще можна телек забрати. І мені треба тоді для цього містер Катер потрібен. Але хлопці його займають. Хлопці, це не дуже ввічливо з вашого боку. Будь ласка, вас можна вигнати звідси? Може ви мене довезете, а? Щось в мене сумніва є на цей рахунок. Отут можна було знизу на цю базу проникати. Або можна мені тепешнутися звідси, напевно. А як мені тепешнутися ліпше? Що тут найближче? Достатньо до... Ну, тут можна, до речі, в крамницю бабахнути. Або... Я так не бачу, щоб було щось поближче. Давай в цю базу. Завдання не знижиться? Ну, не відміниться, я сподіваюся. Завдання висить. Будь ласка, покажіть, дякую, і все, то давайте тоді рванемо до машини, трохи проїдемося. У нас нині чорний кабріолет. Буду довозити. Опа. Що ти будеш робити? Що ти будеш робити? Ти розвертаєшся. І 500 метрів їхати, ну то серйозна відстань, але ми зможемо її здолати тут без проблем. Тому що майже вся територія, а південний захід вже весь зачищено. Я правильно їду? Я їду правильно. Можна мені буде зрізати тут і доїхати до завдання, до зони завдання. Тільки мені тут треба буде дуже сильно об'їжджати. Я хочу відмітити дуже якісний левел дизайн. В Ubisoft це завжди, вони завжди це вміли робити. Напрочуд якісно причому. Ми повернулися, до речі, до позиції з планером, з якої я стартував. От в Ubisoft. Ubisoft, Bethesda так само в Morrowind. От якщо говорити про Morrowind, там просто шикарно вони робили свій левел дизайн. Там же все вручну намальовано. В порівнянні з Oblivion, в якому там рандомна генерація. Ох, тут, слухайте, серйозно в нас буде зараз міроприємство. Я десантуюся, я, по-перше, вже в зоні завдання. Так, і ситуація цікава, тому що тут, здається, є клітки, з яких можна випустити кіберзвіра. Робозвіра. Перший, другий, третій. Хевік, я не бачу вченого. А наша основна задача — це виловити вченого. Тут ще один. Оцього можна ліквідувати першим, мені здається. Це хто? Це Хевік? Це вогнеметник, друзі. Угу. З мосту туди так просто не потрапити. Наша основна задача — виловити... А, я ж не взяв лук, то прийдеться постріляти з пістолета. Я, здається, бачу вченого. У нас тут трошки може бути напряжна ситуація, ну, але допоки я в траві, вони мене не помітять. Вчений прямо тут, значить ми його... Зараз врятуємо. Тихо, тихо, ти нічого не бачив. Іди сюди, подивись. Він цього не почув. Цього ліквідували. А давай вриватися насправді. Я захищаю його, я тут когось підірвав трішечки. І на мене вся королівська рать, але в мене 4 стволи вже, перепрошую, шановні. От тут всі підбігають, слухайте, ситуація не дуже добра насправді. Мені треба лікуватися, терміново. Цього поклав. Ні-ні-ні, відійди від вченого, головне відійди від вченого. Мені треба обов'язково гранату дати сюди, а от граната не вибирається тоді як потрібно, а? А, в тебе все вибухнуло. А тепер ти лишився, так? А ми тобі хедшот по голові.
Ну, трохи брудно спрацювали, я тому що нарвався. Не треба було вилітати. Трохи горим, трохи підгорів на роботі. Що ви, містер, а? Тут вас серйозно, так я бачу, полунили. Тут це вже... Дякую, що ви мене врятували. Спокуса називається завдання. Спокуса. Я сподіваюся, ви не загинете, тому що тут вибухонебезпечно було трохи. Трохи пограли з вогнем. Що? Він каже, дуже добре не курити, так? Ну курити, так. Курять тільки лузери, але насправді ні, тому що це вибір кожної людини. Виправдовує автор свою тягу на куріння. Що там? Я вивчаю проблематику вогню, так? В джунглях. В кібер-джунглях. А ми не будемо цим займатися, ми от забираємось так. Знов плаває оця кіберзмія чи що? Ні, це відображається Омега. Значить, нам туди. Куди ти тепер, стрільцю? Я тепер на північ, строго на північ. А, в мене, слухайте, що ж були завдання, так? В мене ще були завдання, завдання в мене були... Де б, по-перше, тут в мене було ще тут два завдання. Давайте телек якийсь заберемо і через телевізор, власне, це завдання повернемося, до них виконаємо. Там, тому що одне завдання точно приведе на область, в якій була мета нашого візиту, тобто схід, південний схід. А по-друге, по-друге, тут може бути заваруха така серйозна, я тому що чую перестрілку невеличку. І наша задача зараз буде підтримати кібернордів. Що тут відбувається? Тут наші. Don't be shine, хлопці. Опа! Тебе поклали. Ці ні про що не підозрюють. Мапу не треба мені робити, мені треба їх просто притиснути. Я не ту кнопочку притиснув. Все. Швидке вбивство прийшло і хлопці звільнені. Хлопці, де телевізор сховали? Десь тут. А чому бойовий мазон починається, а? Це цікаво. І що нам нині показують? Нині нам показують культовий бойовик з Сильвестром Сталлоне в головній ролі. Він називається Demolition Man. Ви бачили таке? А ще там грає Веслі Снайпс. Оце серйозний актор, слухайте. Там бойовик насправді дуже крутий. Давай ще оцей телек я заберу. Тут 200 метрів нагору треба просуватися, то можна потім. Тут достатньо довго. Давай, а тут ще є завдання. Ага, тут їх два, причому я пропустив. Давайте ці завдання зробимо, телеки я потім позабираю. А що, я не можу потелепортуватися? Завдання полювання, звільнена база, от сюди, будь ласка. Насамперед, кібердосвід, потім рівні, а потім вміння. От, ну дякую за підказку, ту підказку треба писати одразу, щоб ти розумів, що ти можеш робити, що ти не можеш робити. Говорячи ще, до речі, про Far Cry, треба зазначити, що, я, здається, в першій серії говорив, я, по-перше, дуже хотів би, подивіться, як шоті виглядає. Чотириствольний. І в мене 4 постріли з нього, там ушкодження просто страшні. Угу. Я би дуже хотів, щоб зробили колись гру Stalker Cry. Тобто беремо, наприклад, угрупування, не знаю, вчених, і угрупування якесь бандитів, і все, і Stalker Cry. Тобто в зоні відчуження, такий Far Cry з аномаліями, це було б дуже круто. Чому досі таку модифікацію не зробили, я не знаю, я тут ще, до речі, пропустив. Релікт епохи VHS, я щось не можу зрозуміти, де він. А він прямо тут десь мені підсвічується. От я прямо на ньому стою. Ось цей релікт. І це, звісно ж, культовий детектив Коломбо. Так, що за завдання? Коли вас на трасі підрізає якийсь виродок, йому так і хочеться щось відрізати, знайоме почуття, йдіть вбити ветерана Омеги. При протитуманний приціл. Він не товстий, він повний. Ще в нього надто широка кістка. Показуй, де вона знаходиться. Десь тут. Ага, слухай, а то ще були завдання, здається, ось тут. Там на якійсь базі було два завдання, яких я не виконав. Здається, на цій базі, що ми мали от сюди десь рятувати полоненого. Значить, сюди можна потрапити на машині. І знову чорний кабріолет, на який сідає наш герой. Якийсь, до речі, в нас нині азіатська версія кабріолету. Скільки їхати і чи можемо ми базу об'їхати?
Я не знаю, тут тому що кабаноси щось сильно діяльність розвели. Ну, трошки екстремального можна вождіння зробити, тому що ми давно цим не займалися. Але от питання, чи я тут об'їду, слухайте, я виїжджаю вже на трасу. На окружну виїжджаємо. І попереду бачимо просто надзвичайних подій перестрілку. Так, хто тут? Штурмовик. Цей вміє дуже сильно кидати коктейлі Молотова, за що був покараний. Я їду вперед просто. Аж криваві сліди, слухайте, лишилися. Ну тут вже можна забрати, слухайте, цю скриньку. Я щойно бачив. Я щойно її бачив. І тут хлопаки ще б'ються, слухайте, що ж ти будеш робити, а? Цього поклав. Я щойно бачив скриньку. А на що ви буйволів полюєте, хлопці, а? Де скринька? Щойно бачив. Я клянуся просто. Ти вона не підсвічується. А, я тому що вискочив з машини надто далеко. Ось тут вона. До речі, цікавий якийсь блокпост. Ми тут не були. Що вона знизу, на горі? Вона десь ось тут. О! Містер Вашингтон. Ну, його дочка, напевно. Дочка президента Вашингтона. Все, забрали бабки. Бабки знадобляться, треба все загрейдити перед місією. Я бачу, що там перестрілка продовжується. Хтось щось не зрозумів. Або вчені просто займаються полюванням. Куди ти поспішаєш? Ти вже ніде не йдеш. Молодий чоловік. На вас відволікатися, насправді, собі дорожче. Тільки бензин затратив, а? Але вчені покриють ці надзвичайні мої витрати на бензин. Поїхали далі. 90 метрів, все, ми приїхали. Як я вискочив зараз, цікаво, з машини. Треба зарядити містера Шоті. Значить, що в нас тут? Нам треба шотнути з містера Шоті, ну... Ну, я не знаю, де тільки зона завдання ветерану Меги? Десь тут. Окей. Всіх можна шотати як хочеш, а ветерана треба шотнути з містера Шоті. Це нема питань. Тут троє одразу. Ветеран, напевно, там здоровий. Що, по-жорсткому влетіти туди, а? Я не знаю, хто з них ветеран. Ветеран, напевно, оцей. Та, блін. Дуже я лажово залетів сюди. Все, відпусти його, Рекс. Ну, головне, щоб набоїв вистачило. Я не бачу, хто ветеран. От той, напевно, снайпер. Ясно, що не цей. Давай ми тебе заспокоїмо. Ти ветеран, а? Ти головний. Ви не використали галерія. Значить, якийсь звичайний тіпок був, слухайте. Лажово, як я лажанув. Тут дуже просте завдання. Тут нема що робити. Тільки треба виловити, хто з них. Та-та-та-тан. Я сподіваюся, ми будемо стартувати в зоні завдання. Так, 55 набоїв. 80, я перепрошую. Ще раз відмічаємо. Значить, не хевік. Хевіка можна ліквідувати окремо. А, от той другий хевік. Чому завдання було провалено, невідомо. Ну, сама треба розібратися зараз. Молодиками. Останнього хевіка треба буде шотнути... так, як має бути. Опа, значить цього треба позбутися. А тут же можна спокійно діставати містера Шоті. Цей щось не зрозумів, подивіться на нього. Все. Він не товстий. Так саме завдання, знаєте, нам підказувало, що він не товстий. У нього просто кістки широкі. Цей вже нічого не очолить. А цей був командиром, до речі. Цікаво, хлопці. А ну давай, яка в тебе зарплатня була, а? Шановний. 74 бакси. Ну це явно більше, ніж в твого напарника. Назвемо його Більбо. В Більбо було 39 баксів. А в Джона скільки було? Джона 31 бакс, недалеко відійшов, скоро мав іти на підвищення, так?
Ентоні. Ентоні. Ха-ха-ха. Лизав дупу начальству, отримав 36 баксів. Окей. А, ось і наша наступна мета. Це наше завдання. Власне, тут заручник в нас є і полювання, тому ми виконаємо їх всі. Опа, я вже біля бази прямо. Давайте з чого розпочнімо? Давайте розпочнімо з полювання, бо вони, мені здається, полегше. Це заручник, це полювання, так? В каналізації під базою завелися черепашки. Забивають труби, дружать з пацюками. Перебити їх, потужний приціл. Ну, якщо ви не розумієте відсилання на це завдання, то я навіть не знаю, то ви не алтфак, точно. Але питання, куди мені? І як мені туди дістатися? Прямо на території бази, кажуть. Ми пограємо зараз. Відсилання, звісно ж, до Super Mario, тому що ми будемо чистити каналізацію, очевидь, так? Опа, я не можу нічого стріляти тут. Залишилося 4 тварини. Може ось так зробити. Ага, тут у нас буде завдання таке, що ти мусиш трохи пограти в Half-Life. У мене одна аптечка, тут головне не облажатися. Черепах, до речі, ще не було. І вона ховається. Ага. Обшукати можна? 7 баксів. Ну, скажімо, що це був, наприклад, Донателло. Тому що це такий фіолетовий відсвіт. Він скористався тим, що інтелект, і поставив пастки, в яку я, до речі, заліз. А хоча піца може вказувати на те, що це був і Майкі, так? Другий. От тут, оце Майкі, він заникався. Він хитрозадий дуже, зараз ми до нього проникнемо. Ох, ти що, Майкі, а? Ти подивись. Майкі, який ти підступний? Це міг бути навіть не Майкі, це міг бути Раф. Тому що ти дуже підступну пастку підготував. Окей. Хтось вже не нажере, це міг бути Майкі насправді. Тому що Майкі... Ох ти що? Оце Раф, це точно Раф. Я ледь живий, слухайте, в мене аптечок вже немає. Хоча це може бути і Лео. Так. Бабки. 10 баксів, це може бути Лео. Але це ще не всі, ще один десь, я не розумію, де. Я, по-перше, там ще, ага, треба поплавати, буде на витривалість. На витривалість, зараз не поспішати треба, головне. А де, до речі, скринька, я десь тут бачу її. Все не буде так просто, тому що там один з босів ще нас очікує. Що тиснути? Угу. Він був, здається, в третій частині такий бос. Я не пам'ятаю, як його звати, насправді. Що, заключили пакт, так, з ним? Ви, напевно, Лео. Бо у вас було, скільки? 200 баксів. Ну, 200 за усіх. Угу. Де скринька? Тут вона підсвічується. Напевно, на горі. Бо тут я її не бачу, друзі, чесне слово. Ага. 247 баксів, нормально. Круте завдання, круте відсилання. Я ж не договорив про Far Cry. Хотілося б, знаєте, просто велику кількість різних сетінгів. Тобто нічого міняти не треба. Ігролад зроблено вже готовий. В третьому був, такий як в інших іграх серії. І просто міняється, по суті, антураж. Ось. І дуже хотілося б, щоб фантастичні Far Cry були. Я, до речі, цей попробував, ну, п'ятий. І мені він так проасоціювався з другим. Але в п'ятому є ще DLC. І я, напевно, на канал... Вони коротенькі, я, напевно, на канал бабахну DLC. Ну, Омега на борту корабля, заручник на борту. Вам потрібно потрапити на борт. Коротше, вбити солдатів, врятувати вченого. Так, ну у цій ролі тут мало би бути жарт про Стівена Сігала, але він засранець, тому ми не будемо про його навіть згадувати, цього засранця. Він тому що продався засранець. Значить так, ми маємо на човнику туди потрапити, точно.
Які там, ну жарти, ну фільм культовий насправді був з ним. Там, на кухні я там непереможний. О. Які ще там бойовики про море? Я не знаю навіть, я сильно щось морські нема. А, ну так було, що про акулу дуже потужний фільм. Ці, щелепи, так? Це дійсно корабель, друзі. Давай, не поспішати. О, ну це буде важке завдання, тому що він в епіцентрі прямо сидить, і там є снайпер. Снайпера треба ліквідовувати першим. Це точно відсилання до... до Far Cry олдскульного. Значить, двоє дивляться на мене, ми... Тихо, тихо, спокійно. Підеш зі мною, трохи відпочинеш. Так, ще один до нас, здається, на вогник іде. А я знов зі снайперкою, так? Снайпер на горі. Я не знаю, як його ліквідовувати тут звідси. Ну, у мене пістолі є насправді. Треба снайпера ліквідувати. Там двоє, капець. А тут двоє снайперів. Ох, що ти будеш робити? Оцей один відбився від купи. Але за ним іде... Хевік. Іди, ти маєш подивитися, що тут. Тут важка місія. Там вже купа дайсів лежить. Будь ласка, підійди сюди і подивися. Вони мене часом не спалили, а, друзі, оце невідомо. Цей засранець іде, отримає так. Ці двоє отримають так. І ми влітаємо. Ага, і тут головне тепер вижити. Бо я одного снайпера не порахував. Ми туди гранату і... Зараз хтось у нас поплавати захоче, а? Оцей хоче дуже сильно поплавати, правда, містер? Опа! Непогано. Що ви, Сьюзан, а? Це знову ви? Давайте. Тріумф наукового генія знову. Свистати всіх на борт. Капітан на містку. Дивіться, його вже хотіли по цьому містку проводити. Можна було, друзі, ось тут дуже гонорово зазирнути сюди. І там, до речі, ще скринька. Давайте її заберемо. Вони, до речі, одного з вчених вже донизу. На рею, чи як це називається? Новий рівень в мене. Ах, давайте трошки... кіберсердець візьмо, щоб у нас їх було трошки більше, ніж 999. Окей, де мій човник? Як мені звідси швидше вивалювати? І що мені, в принципі, треба робити? А мені не треба звідси вивалювати, тому що тут, по-перше, треба забрати телек, по-друге, вже на цю базу намічатися. Значить, телек попереду. От його оперативно заберемо. І побачимо, що тут в нас... показують Одіссею, звісно, капітана Както. Одіссея капітана Както. А можна великий корабель тут очолити, слухайте? Де штурвал, по-перше, оце цікавить? Де штурвал? Штурвала не бачу. Ну, прийдеться на човні, напевно. А де мій човен? Ось там. Опа. Все, я пливу, напевно, на наступний блокпост, бо до нього дуже важко добиратися. Ми крайній заберемо, і лишиться ще один. Можна, до речі, з човна його спробувати захопити. Так, відмічаємо, як мені тут пливсти. Якось ось так. Ну тут, звісно, мені прийдеться довго пливсти. 807 метрів. Ще раз зорієнтуємося по низу. Це, до речі, дві бази прямо. Це взагалі човен якийсь, це може бути важкий. Я думаю, нам треба оцей відрізати спочатку, знаєте чому? Тому що він тупо ближче, по-перше. По-друге... від нього буде легше дістатися до того другого. Можливо, можна планером так само туди дістатися.
Цікаво, тут можна ще проникнути. Це часом не він? Та ні, яке це? Якась дуже серйозна база. Ну, ми майже вже готові, насправді, до будь-яких баз, щоб їх штурмувати. У мене бронежилету, щоправда, немає. Може, там буде десь. Мене завжди цікавило, чи можна в Far Cry Кривавий Дракон доплисти от до Канади. Тому що мапа тут така, ну, не зовсім величезна. Можливо, можна. Треба обов'язково впевнитися, друзі, що тут не було кораблів патрульних. Вони тут є. Я сподіваюся, вони не відносилися до бази, що це просто патрульний корабель. У мене аптечок нема. О, зараз можна загинути. А ще тут кіберакули присутні. Ту-ду-дун. Тун. Хевік. Снайпера не бачу. Човник є патрульний, вони на нього заскочуть. Звичайний засранець. Ще один засранець, ще один хевік. Та погнали, що там. А, в мене снайперка, блін. Даю нове звання. Мене не. А, є. Без проблем, каже Рекс Кольт, але немає у мене луку, на жаль. Тобто проблеми можуть виникнути невеличкі. Бачу сигналку, чим її знімати? Ну, пістолетом хіба що. Вже почалося, ти жартуєш. От іноді так спрацьовує Амазон в грі, що ти трохи не розумієш. Значить, сигналка десь тут. Ми достатньо небезпечно ліземо. Мені треба якось на другий поверх піднятися. Які можливості наші? Ось тут вони. Якщо мене зараз катер запалить, то капець, провал операції. Сигналка попереду, її треба обов'язково вирубати тут, друзі, тому що тут дуже важкий це. І я її не бачу. От вона прямо переді мною, я її не бачу просто. Ці всі ходять. Луку не вистачає страшно. От де вона? А, ось вона. Все, значить, підкріплення вже не буде, це вже дуже добре. Ну і давайте подивимось, які наші варіанти. От тут двоє засранців, я думаю, з них треба починати, але до них спробуй дістатися. З Хеві ми потім розберемося. Один дивиться сюди. Прямо йде сюди. Чи я в безпеці? Я не знаю. Тут є діжки, їх сюди, в принципі, непогано було би заманити. Поставити тут міну. Одразу. Хлопчики-горобчики йдуть. А, блін! Одразу я не получилося так, як хотілося. Ну, придеться по старим, знаєш, методам попрацювати. Ти що, живий? Не може бути. Метод називається Here Comes the Violence. Починаємо просто розвалювати всім кабінетуси. Давай ми нагору, так буде зручніше, напевно, з вами розбиратися. Чи тут хтось нагорі є, я не знаю, але я тут зможу залікуватися. Бо я нагадую, що в мене немає аптечок. Там хтось бігає, метушиться страшним чином. Але на нього очікує удар кіберніндзя просто. Все, спрацював кіберніндзя. Кібербетмен. І що, в нас лишається човен тільки, а? Я кулемету не бачу, на жаль, щоб з човном битися. Є в мене гранати? Є 8 гранат. Де тут човен? А ось вони. Так, треба виловити тільки вибух надзвичайних масштабів. Трохи не долетіло. Трохи не долетіло, це можна зробити. О, одного поклав. А ну, хлопці, в нас баскетбол невеличкий. Хе-хе-хе. Трохи не долетіло. Давай. Опа. О-хо-хо-хо-хо, я обожнюю цю гру. Сова ідіт. А слухай, ще снайперка є, давай потренуємося. А, де там наступний човен? Він єдиний. Сигналу тривоги вже не буде, він тут був, слава Богу, один. А, не влучив. Ай-яй-яй.
Ой, помилка твоя, друже. Туди їхати, все. Ти жартуєш, не влучив, а? А, не можу, друзі, влучити. Да, снайпер з мене такий собі. Зате можна підірвати завжди катер, якщо ти не можеш влучити в маленького Біллі, який його веде. Ух, непогано. Давай сюди. Я хотів, що я стелс провалив, я хотів на цих двох засранців влетіти рішуче, тобто першого-другого сюрікеном. Але от я зашпортився, скажімо, тут, тому що дуже слизько. Ось на цьому моменті я от тут перечепився, і цього не встиг мечем причесати. І вони мене обидвоє помітили. І да, ну і отримали інфаркт, але все ж таки зібралися докупи і почали битися. Дірку б в мені прострелили, бачите? От саме це відбулося. Відбулося на цьому завданні, під час виконання цього завдання. І тут у нас ще є ще завдання, отримайте для взаємодії. Омега захопила вченого на ім'я Найджел. І збирається пустити кулю йому в лоб. Врятуйте його, пустіть кулю в лоб хлопцям з Омеги. Розширений магазин. Це не дуже пляжний сезон. Це не дуже, насправді, тут якесь таке завдання. Де він є? Він тут, на пляжі. На пляжі займається профанаціями всякими, так? Нам туди. Човен можна? Тільки не той, який я підірвав. Де човен? О, це навіть не човен, це крутіше. Тому що це підводний мотоцикл. На мотоциклі виїжджаю з новими колесами. На фарбі Харлі на рамі Харлі Девідсон фарбою написано. Офігенно. Давайте дивитися, що в нас за пляжний сезон такий. 200 метрів ще туди пиляти. Я думаю, треба тут зайняти зараз позицію. Бо зона завдання вже попереду. Так, і в нас є, до речі, снайперка. Що дуже добре, тому що ми зможемо легше їх відмітити. Ніж я буду паритися з... Так само підводна операція на нас очікує, так? Він всередині отут сидить чи ні? Чи це не він? Це Хевік. Треба зрозуміти, де є заручник. Бо якщо тут двоє снайперів, до речі, тут не буде так просто. Бо якщо заручник там, де Хевік, то це от буде проблема. То Хевіка, значить, треба... знищувати, скажімо, м'яко кажучи, обережно. Тут двоє. Зараз цей піде погуляти. Нам треба оцього ліквідувати. Я бачу заручника, він всередині прямо знаходиться. Дуже погано, насправді. Він підходить, але не хоче сюди, так? Не хочу, подивіться на нього. А я тут залізти не можу. Що ти будеш робити? Ну хоча б у цього ми можемо шотнути? Все погано, все погано. Вони його зараз покладуть. Да. Наче треба придумати варіант, що ми можемо зі снайперки. Ні, треба якусь частину. Може треба шотнути хлопаку, який тусується взагалі. Не всі, хто найближче до вченого, але там Хевік сидить. Джаггернаут. Може з води не так вже і добре туди заскочувати. Я щось не можу зрозуміти, як нам буде легше. Ну, тут непогана позиція. Все хріново насправді пішло. По-моєму, я зараз сам його розвалю. Так. Так діяти так само не можна. Давайте подивимося, як
Напряму в лоб тут точно не можна, друзі. Я не знаю, що тут робити. В лоб тут точно не можна. Там вогнеметник тусується. Вогнеметники треба по стелсу взяти. Я не можу тут нормально залізти. Ти що ти будеш робити? А якщо з дальньої дистанції їх постріляти, вистачить? У мене 7 набоїв. Це треба буде відреагувати, так? Оцих двох я не забираю, тому що є снайпер. Оцього засранця, я не знаю, чи я шотну за один постріл, ну давайте спробуємо. Але ні, так не підійде, так не піде. Так не виходить. Тому що їх тут надто багато. Наша першочергова задача, шотнути оцього засранця, проникнути всередину. І замочити. Ризикую, капець. Ну, здається, вийшло. Все, вже окей. Не хвилюйся, Джарів, ще під контролем у нас операція. Я ще аптечку дістав. Господи, що нам так вибухнуло, а? Не знаю, від когось шматок м'яса відлетів. Все, тут дуже просто. О-хо-хо-хо-хо-хо, я думаю, що таке? Ти хороші речі зробив. Я, напевно, відійду пляжний сезон, бо ти тут можеш зараз сам підірватися, а? Що це за хрінь, кажуть? Так, що на мене лишилося дві лекції на цьому тижні, каже. Ти подивись, це складне завдання насправді. Офігенний Far Cry. Але ми зреагували, ми з усім впоралися. Напівстелс, напівстелс. А отут можна було з луку постріляти насправді. Якби я тут заліз, ну ні, ну тут снайпер стояв. Снайпер пас туди, тобто з цього ти сюди не залазиш. Окей. Ви живий? Дивно. Ай. Я думаю, серія непогана. У нас лишається рівно один блокпост і сюжетка, друзі. І цим ми будемо займатися, так? Напевно, вже наступної серії, ну можна ще якусь Карлайла під фінал забрати. Тут 100 метрів пробігтися, але я не думаю, що там на нас визирне хтось дуже крутий та сильний. Ми дістанемося до Карлайла, а? Дістанемося, вона десь тут в печері. Гриби вирощував, подивіться. Карлайла я потім, напевно, в фінальній серії зачитаю всі... всі ці його нотатки, тому що там цікаво описана історія світу Blood Dragon. А, до речі ж, серіал вийшов, мультсеріал достатньо прикольний вони зробили. Взагалі, фанбаза дуже висока в цієї гри, навіть, напевно, більше, ніж в третього Far Cry. Містер Пума! Ти подивись на неї, а? Хотіло щось випендритися. О, тут нас... А тут нас Містер Тайгер! На боці, на нашому боці. І заварухи тут страшні якісь відбуваються. Опа! Опа, все, цих поклали. Хлопців врятували, хлопці... О, руїни якраз з телевізором, те, що потрібно. Те, що нам потрібно. І нам під фінал показують... бойовик, який ми не можемо почути, але в головній ролі Майкл Дудіков. Я ж не можу дійсно пригадати з ним жодного фільму. А з ним є круті фільми. Я не можу ще дістатися до телевізору, що це саме цікаве. Тому що треба було просто піти через головний вхід. А, і тут нас містер Будда, подивіться. Вчить нас смиренню та тому, що все мирське не цей. Ну і давайте приклонимо коліна. І наступної серії ми побачимося, друзі. Дякую за увагу. Far Cry Кривавий Дракон. І з нами Будда. До побачення.